Шановні друзі, запрошуємо вас до подорожі сторінками трудового, творчого життя керівника народної освіти Херсонської області з 1975 року, заслуженого вчителя УРСР Валентина Федоровича Беньковського. Життєві височини цієї подорожі ми подаємо у двох вимірах – Беньковського і наших, його однодумців. Валентин Федорович – 1926 року народження, українець, освіта вища, трудовий стаж – 43 роки, педагогічний – 38. Секретар міському партії – понад 12 років, зав облвно – 13 років. Депутат Херсонської міської і обласної ради – 33 роки. Як не горю, я не живу. Завжди я, як полум'я, живим огнем своїм я грію. Слався, людино, коли по землі йдеш, як ратай, сіяч, будівничий. Слався, коли і крізь муки й жалі праця тебе огріває і кличе. Коли в важких ти стомишся трудах, чи закрадеться в душу сумнів чорний, згадай лишень, який пройшов він шлях, який він був у бурях непоборний. ...1949-50 роки. Перший випуск вчителів перших, других класів заочного відділу Херсонського педучилища. 1950 рік. Початок трудової біографії педагога і вихователя. Курси вихователів дитячих будинків Херсонської області. Лікувальний дитячий будинок і школа номер 3. Херсон. Інтерв'ю з учителем математики Новокаховської загальноосвітньої школи номер 3 Клець Валентиною Олександрівною. Це був необыкновенний чоловік, височайшого ума, яркая личность, творческий необыкновенный человек. В общем, на образование всей Херсонской области он вывел на самые передовые рубежи. Умело руководил всем образованием, умело организовывал обучение, заведующее городскими отделами образования или сельскими районами, проводил учебу. Конек его был в том, чтобы учить, показывать, как надо сделать, и потом делать все передовое позже по отдельным районам. Он проводил очень много семинаров, на которых показывали, как, допустим, развивается образование в каком-то районе. И что очень характерно, он придавал особое значение не столько городу, как селам, и даже далеким селам. Поэтому по его инициативе в далеких селах, в районах, небольших районах нашей области, были самые передовые школы. Они были передовыми и по оборудованию, и по насыщению наглядными пособиями, и компьютерами. Это в то еще время он этим занимался. Ну, кроме того, он был смелый такой, в своих решениях, очень уважительно относился к людям, но в то же время был таким требовательным. И если кого-то ругал, то всегда с юмором. Но так, что доходило до последней частички человека, потому что у него было такое мастерство, когда он вел совещание, и как о ком-то говорил, мы знали, о ком это сказано, допустим, ругал, потому что не сделал, что-то не выполнено. Но все сидели в таком состоянии, как будто бы это он виноват, что это говорится о нем. То есть напряжение, мог создать такое необыкновенное напряжение.
все заведующие, и не только заведующие, директора школ и учителя его очень уважали за его энтузиазм, за его необыкновенную прозорливость, за необыкновенные знания, ну и так далее. Мы были очень, конечно, огорчены, очень много страдали по этому поводу, когда он ушел из жизни. (1950-1963 роки. Директор школи номер 8 міста Херсон. Ви щедро поєднуєте ерудицію, простоту і скромність, відповідальність у роботі і глибоку батьківську любов до дітей. Зростає покоління молоде, нові вогні горять на небокраї, та вдалеч з наймолодшими іде пророк зорі, що землю всю осяє. Ніхто не здолає тепер погасити величних твоїх, як спів, дружбою вмитих, в майбутнє розкритих незгасних вогнів, творчих вогнів. Девіз роботи директора Беньковського: до серця дитини через жагу до праці і до навчання. Сад, нова школа і дитячі голоси у ній – це творчість, це життя, що дісталися завдяки невтомній праці, мобілізації усіх духовних і фізичних сил. Саме тут, у колективі вчителів і учнів, відчувається своєрідне силове поле постійної напруги. І воно спонукає до творчого пошуку, ініціативи, невгамовності усіх. (1963-1975 роки. Секретар Херсонського міському компартії України. Що я ненавиджу і що я люблю? Я ненавиджу брехню у всякій одежі, в розкішній та пишній найбільше. Самовдоволену тупість, хоч би й носила вона в золотих обідках окуляри. Метушливість, хапливість, крикливість, заздрість і себелюбство гучними словами прикриті, очі презирливо змружені, жиром огидним заплилі. Вуха заткнуті ватою, сопроти вітру і горя людського. Зраду і підлоту з очима блудливими, фарисейство і лицемір'я у личині моральності строгої. Я ненавиджу. Речі прості і чисті люблю я, серце для друзів відкрите, розум до інших уважний, працю, що світ звеселяє, потиск руки мозолястої, сині світанки над водами, шум у лісі зелений і шум золотий, спів солов'їний і пісню людську, скромну шипшину і горду троянду, мужність і вірність, народ і народи.
я люблю. За самовідверджену працю нагороджений орденом Трудового Червоного Прапора. Зустріч з письменником Олесем Гончарем. Немає жодної тіні заспокоєності. Вдоволення досягнутим, навіть натяку на гординю, властиву іноді великим майстрам своєї справи. Єдине – стурбованість. Як зробити ще краще, ще більше? Нехай не знає втоми та рука, що добре зерно в добру землю сіє, що зневажає чорні суховії і щедра, як на провесні, ріка. Благословенна праця рільника, що оре цілину в ясній надії, пшеницю від полови він одвіє, як жнив скінчиться радість нелегка. Щасливий воїн, що во ім'я миру свою підносить бойову сокиру, во ім'я правди кривду тне з плеча. Хвала тому, хто людям у приполі несе слова, подібну хлібу й солі, і співи гідні слави сіяча. Делегат учительського з'їзду. Зерна, посіяні мною, зійшли. Нехай не дуже швидко, так як паросткам доводилося пробиватися крізь товщу звичного егоїзму, забобонів, крізь усі прошарки життя. Досвід роботи управління народною освітою вивчений ЦК Компартії України, Радою міністрів ОРСР. По досвід їдуть і їдуть учителі, керівники народної освіти України та інших країн. Найщасливіші хвилини вашого життя – можливість гідно оцінити труд учителя. Яке глибоке щастя жить! Будь гідним імені людини, народу і людськості служить! Рік. Нагороджений орденом Леніна. Рік. Нагороджений золотою медаллю ВДНГ. І працьовиті чемні люди, що тиха пристрасть в них кипить, це все зі мною жити буде, і після мене буде жить. Ми працю любимо, що в творчість перейшла, і музику палку, що ніжно серце тисне, і щастя людського два рівних є крила, троянди й виноград, красиве і корисне. Це
Це про таких, як ви, кажуть, що якість керівництва визначається не силою влади, а силою авторитету, великим талантом. Ваші почуття, думки, пориви душі, уся поведінка узгоджується з голосом розуму і совісті. «1991 рік. Перестало битися серце людини, кавалера орденів Леніна, трудового червоного прапора, заслуженого учителя УРСР, відмінника народної освіти УРСР і СРСР, володаря медалі Макаренка і золотої медалі ВДНГ. Беньковський – людина чесна і щира, безкомпромісна в обстоюванні справедливості та боротьбі за принципи. Тому непоправна наша втрата, тому нестерпно гіркий наш сум. Люди запам'ятали найістотніше – несхитну відданість справі, могутній розум, незрівнянну професійність, фантастичну працездатність і абсолютну порядність. У поєднанні цих не надто поширених нині якостей – унікальність Беньковського. Борець ти і творець найвищої достої нагороди і кращої з найкращих вигород. Було визнання, що їх склав народ. Свій парус, ладячи крилатий, пливти без компаса не смій. Світ по-новому відкривати, тепер обов'язок це твій. На гребні двох епох ішов палкий титан. Всім серцем відданий життю доби нової. Ніколи він не вмів ділить себе на двоє. Вперед дивився він крізь ранішній туман. Безсмертен, хто прийшов у світ як первоук. І міцю генія піднісся на вершини. Стократ загинувши, повік він не загине. Умер, щоб жити у людських серцях, як чесний геній нашого народу. Людина – це те, що вона робить. Своєрідна кардіограма життєпису зі спогадів сучасників про Валентина Федоровича Беньковського. Зі спогадів Матюшенка Віктора Миколаєвича, колишнього завідувача Новокаховського міського відділу освіти Херсонської області. Я зустрічався з Валентином Федоровичем Беньковським, коли працював у Новокаховському міському відділі освіти. Пам'ятаю, що він був приземлений, негордовитий, незрозумілий. Як кажуть, своя людина. Зі спогадів Варгуна Михайла Григоровича, директора Херсонського училища культури. У 1977 році відбулася зустріч з Беньковським Валентином Федоровичем. Познайомив з ним мене Микола Васильович Олєйніков, колишній директор Херсонського музичного училища. Беньковський цікавився усіма заходами культури по-справжньому. Його увага до навчальних закладів була рівномірно розподілена, незважаючи чи то школа, чи то училище. Він оболівав за всі заплановані заходи. Я тоді працював викладачем, запам'ятав Валентина Федоровича таким. Зовні стримана людина, усередині емоційна. Співпереживав за кожну справу.
Ця врівноваженість між зовнішнім і внутрішнім світом не проходила повз тих, кого брав на роботу, кого бачив як педагог. Завжди цікавився справами культури, хоча прямого відношення не мав. Був присутній на всіх концертах, фестивалях, ніколи не відмовляв, незважаючи на зайнятість. Зі спогадів Бойко Наталії Володимирівни, учителя початкових класів Береславської загальноосвітньої школи номер 5 Херсонської області. Баньковський Валентин Федорович завжди ставив учителя на висоту, не любив брехні, був чесний та відкритий. У роботі вимагав конкретності вирішення справ. Зі спогадів Кошовської Тетяни Миколаївни, викладача Береславського педагогічного коледжу Херсонської обласної ради. Під час прийому на роботу зіткнулася з бюрократичною халатністю. Валентин Федорович чуйно поставився до мене, швидко допоміг подолати негаразди. Зі спогадів Матюшенко Валентини Іванівни, завідувача методичного кабінету Новокаховського політехнічного коледжу Херсонської області. На той час викладачів на роботу приймали у Херсонському облвно. Я зайшла до кабінету Валентина Федоровича. Він підвівся, вийшов із-за столу, потиснув мені руку, сів поруч, почав вести розмову. У нього не було ні краплі високомірності, чванливості. Вірш присвячений Беньковському Валентину Федоровичу. Будь гідним іменем людини, завжди Беньковський так вважав. Творив за посмішку дитини, нічого кращого не знав. Був патріот своєї праці, в роботі душу виливав. І з посмішкою прокидався вранці, бо вчителем він працював. А жив він там, де протікала ріка широка та бездонна, де кожного привітно зустрічала краса могутнього Херсона.